نهارا وسبحان الله بكرة وأصيلا لا إله إلا الله وحده Кулямту Бхер, усіх зі святом, всіх я вітаю з закінченням священного місяця Рамадану. Сьогодні починається Аїд. А у нас буде Аїд з Йом Арбія, Хаміж, Джума. Йом Сабт уже буде як робочі дні, тому 3 дні. Мало, але все одно це краще, ніж нічого. У нас адиповий ранок, бо ще вчора у нас було сонце, у нас... Тепло було, все квітне, і усю ніч лив просто сильний такий дощ, зранку дощ. То виглядає сонечко, то заходить. Незвично, наче зима наступила заново. А Рамадан зміщається, і скоро вже Рамадан через декілька років буде реально зимою. І якось мені незвично, я завжди купляла, мені здається, на Аїд, коли він був у теплі часи, а зараз не тепло. І я вирішила, що треба зібратися і бути готовою. Як то кажуть, бути на готові, бо або прийдуть гості, або ми кудись підемо. І щоб це потім все було не в попихах, буду збиратися зараз. А я ще хотіла накрутити волосся, ну так, щоб більш святково було, або поспати з цими такими м'якими. Добре, що я все це не робила, бо в таку погоду моє волосся не буде триматися взагалі. Звичай, Рамадан проходить у родині, тобто всі їздять десь на 10-15 хвилин один до одного, п'ють каву з маленьких філіжаночок таких, їдять солодощі і все. А вже в самому такому вечорі, пізньому. Збираються найближчі і просто там вечеряють. Дітлахам дають гроші або подарунки. Це як традиція. Усі купують новий одяг. Тобто це прям свято-свято. Вихід з посту. Даніель, ти моїм спонжем, я його на обличчя. У мене сьогодні цілий день в голові пісня Кузьми Скрябіна. І саме цікаве, що я ніде її не чула сьогодні. Вона просто у мене в голові. Я не твій брат, ти не сестра моя, ніколи не розказуй мені, ні в чому я винен на нашій землі. Мій макіяж підходить до кінця і просто завершаючий етап. І зараз я переходжу до свого волосся. Так, я своє волосся розчісую, поки воно вологе. Бо потім в мене це не виходить і мені доводиться його більше видирати. Тому цей варіант для мене найбезпечніший. Я вже пройшла, як то кажуть, свій якийсь досвід. І голову я сушу донизу, щоб було більше об'єму. Мені так подобається, я роблю так завжди. Таким теплесеньким повітрям, тобто взагалі не гарячим. Це займає більше часу, але хоча б не пересушує так сильно. Я не твій брат. І уся сушка. Так, щось так потемніло, бо вже нагнало хмари. We began to feel the fire. We rise like... Тут у нас домашній маамуль. Маамуль – це печиво, і його зазвичай подають на якісь там свята або... Ну так, це більш святкове таке печиво. І тут начинка або фісташки, горішки, або фіник, тамар.
Але цього року ми зробили з фініками. Не дивлячись на те, що я, наприклад, дуже люблю фіники окремо, але коли вони як паста, мені не дуже подобається. Тому я все одно даю більш перевагу на мамуль з фісташками. Але цього року ще захотілося іншого, і ось, як бачите, ми з чоловіком вчора все це налепили. Так, непрофесійно, але по-домашньому і вже, а вже ж ми тут поточили частину. Але ми знайшли полтавські наші цукерочки, лісова білочка, тут багато чого. Також оце більш похоже на, начебто це сирочки. Це також щось схоже на сирочки. І одна була жовто-блакитна, це прям був мій топ. І бабусіні пісні також. Але чогось, коли так брали на розвіз, ми ніяк не второпали, що брали. Тому навіть не уявляєте, яка я рада у цьому ось придбанню. І будемо ми гостей пригощати саме українськими цукерками. Оці ось дуже смачні. Якби ви знали, як я від радості пищала, коли я побачила цукерки бабусіні пісні, ще є якісь схожі на них, не пам'ятаю їх назву. Я так їх любила, коли приїздила до України, я багато їх їла, що мене навіть сипало вже від них. Але це ось цей смак, він неймовірний. Я не люблю рошен. Може, для кого це дуже-дуже смачні цукерки, ніяк і не люблю. Тут рошен продається, але нема нічого іншого. А тут ми знайшли з Полтавської області кременчук. А, вони дуже смачні. Дорожчі за рошен, але вони дуже смачні. Я така задоволена, і мені здається, що мені нічого не треба. Мені зараз каву і цукерки. Це та людина, котра взагалі не любить солодощі. Тому я і дуже легко віднеслася до мамулі з фісташками, тобто, точніше, до мамулі з фініками, бо я така думаю, у мене є цукерки, і у мене свято вже буде топ. Так що ми зараз будемо пити каву, ми поснідали, і почнеться зараз просто бум цукру у крові. Що за люди? Дивні люди. Як ото, знаєте, як та сусідка, хто пішов. Це називається, Даша підійшла до вікна і почала помічати людей. З таких маленьких філіжаночок п'ється кава з кардамоном. Як чарочки виглядають, але так прийнято. І все. Аїд почався, таке якесь відчуття святковості, солодощі, кава. Це відчувається дуже. Тому просто тиша. Так, цей влог я знімала саме на початку Аїду, і хто слідкує за новинами, в нас ця ніч була не дуже спокійною. Так задалось, але відео я все одно хочу виставити. Ну що, другий день Аїду. Я вийшла походити, бо сьогодні вже нема дощу. І як ви бачите, все таке зелене і тепленьке. Я навіть тут курточку взяла, але я впарилася просто в неї. Зараз ходжу. У мене інша проблема. У мене, походу, накрила моя щорічна алергія. І це просто. У мене так чухаються саме тут ось очі. Ніс, нюба моє. О, скільки котів. Кс-кс. Нюнка. І це просто якийсь жах, і я не знаю, як завжди, від чого це. Головне, вагітна у 16. А головне, щоб все це у кашель мій не переріжуть, тому що я не хочу оці ось, як це, воно там, ліки, порошок цей, котрий я там приймала. Тому, а ще завтра нам на весілля треба йти. І буду я, мабуть, вся така з
опухшим таким обличчям, та не знаю. Але дуже добре, що це більше ввечері, плюс не так багато часу це весілля займає, десь так години 3-4, і можна по домам буде розходитися. Де є тут світло, десь так. Тому треба сьогодні ще подивитися, що там буде у мене з сукнею. Яку вдягнути сукню? Ще не знаю. Буду дивитися, приміряти. У мене їх не так багато. Так, у мене тут новий друг з'явився. Принесла його. Хтось новенький. Дався погладитися. А знаєте ще що? Що Рамадан припав на більш такі теплий квітучий місяць, і тому люди не виходили на природу, на пікніки, здебільшого. Тобто цей час він був такий заморожений. І мені здається, що зараз, поки ще не прям така спека, поки не погоріло листя, поки трава не вигоріла, зараз люди будуть користатися цією можливістю. І мені здається, що зараз буде дуже багато таких вилазок саме на природу посидіти, бо я вже не раз казала, що йорданці це люблять. Оце виїжджати, барбекю, щось смажити. Ну, тобто, я думаю, ви розумієте. Я прям відчуваю, як моє обличчя набрякло. Язик. Фігня. Ще я вам хочу показати бузок. Ось саме цей бузок росте на тій території, котру Йорданія подарувала для України. Це такий ніби сад. Коли я відчула цей аромат, просто я почала плакати. Цього року я плакала від мімози і від бузку. Мене накриває дуже сильно. Наші дівчата десь 10 років тому, дивіться, скільки кущів навезли бузку. Так, йому потрібен час, щоб більше розквітнути. Але це повертає тебе наче додому. Я ніколи не попадала саме на цвітіння, завжди якось воно проходило повз мене, але цього року проходило, я думаю, треба заглянути. І я побачила ось таку кількість і аромат шикарний. Я не знаю, чи йорданський клімат підходить, можливо, він не буде так розростатися, як в нас, але все одно навіть таке цвітіння, воно приємне. Також тут є каштани. Цього я не знала, мене вони дуже здивували і навіть також вони цвіли. А ось що саме це, я не впізнала, бо аромат був незнайомий, хоча мені здавалось, що це наче яблуня. Але аромат такий дивний. Єдине, що я ось не люблю скаржитись, але тут є поливна система. Можливо, вона не працює. Але так не вистачає саме трави, воно таке все жовкле, якесь таке сумне. Ось ця частина більш зелена. Але також тут прапори, я не знаю, чи хтось хотів здерти, але подивіться, що вони вигоріли, якось непрезентабельно все це виглядає. Вам покажу кадрів з весілля. Я не дуже багато знімала, бо я знаю, що це некомфортно для інших людей, та й взагалі. Просто мені хотілося показати вам, як це все тут проходить зазвичай. Але ви повинні розуміти, що у кожного все по-своєму. Просто хотілося вам донести більш-менш, як це виглядає тут, як це прийнято. І
Завжди в йорданські весілля складаються з того, що люди дуже багато танцюють. Зазвичай постійно танцюють. Буфет тут не завжди присутній, це або тільки тортик та солодкі напої, або якісь закуски, іноді це страви. Не у всіх вони є, бо це б'є по карману. Але якщо це присутнє, а вже ж всі з задоволенням будуть їсти. Алкоголь відсутній, але у арабів-християн він може бути присутній на весіллі. Я взяла усього потрошки, тобто хумус, імтабель і салат з капустою та морквою, і якийсь інший салат з зеленню, пірожечки, межанат. Дуже багато такого солення було, але я не дуже полюбляю. Просто такий невеликий фуршет. Також весілля можуть бути роздільні та сумісні, тобто чоловіки окремо, жінки окремо. Наречений завжди, майже завжди з нареченою. І дуже багато танцюють. Дуже. І арабам не потрібний алкоголь, щоб себе почувати більш вільними та розкутими. Не так, як в нас. Поки не вип'ють, не будуть танцювати. Тут відразу всі йдуть у пляс. І під кінець вже ж Даніель дуже втомився, бо це дуже пізній час для дітей. Гучно було. Зазвичай весілля закінчуються опівночі, бо вони пізно починаються.